Є дві речі, які Господь мені постійно кладе на серце. Сила в свідоцтві і в крові Ісуса. В крові Ісуса і в свідоцтві. Алілуя. Щоб згадати про смерть Господа, ми зібралися сьогодні, бо в нас сьогодні є спомин про смерть нашого Господа Ісуса Христа, але Він воскрес. На третій день, як було написано, Він переміг. Він у всьому переміг. Він у всьому переможе. Він дає нам цю перемогу. Беріть і живіть в перемозі. О, Господь, алілуя. Слава Тобі. І сьогодні ми саме почнемо з того, що у вас є свідоцтво. І нехай ці свідоцтва сьогодні прозвучать тут. Тут, посеред нас. І вийдуть в ефір, щоб інші люди чули, що ми свідчимо про Христа. Христа розп'ятого і Христа воскреслого. Ми свідчимо про те, що Бог дав нам в благословінні своєму через Ісуса Христа. Я благословляю вас, щоб ви мали свідоцтво кожного разу, бо це Господь нас благословив на це. Я свідчу, був в лікарні, алілуя, зустрівся з двома прекрасними людьми, з жінкою, яка дуже любить Христа, і з чоловіком, який живе старим заповітом і весь час Мойсеєм. І я вам хочу сказати, він то й не знає нічого. Про того ж навіть Мойсея. Але він знає про караючого Бога. Він знає про Бога, який приходив, карав вогнем, він кидав сіркою, спалював людей, наказував вбивати грішників, правда. Він навіть сказав, що я звідки? Я грішний. Та не грішний я, що я гірший. Він почав називати якихось людей, я точно не можу сказати зараз імена, щоб я не помилився, нічого не хочу додати до його розмови. Але він почав говорити про те, що в нас говорилось на останньому уроці, про свою негріховність, або мало гріховність, що я там грішний, що я там такого зробив, та хто я такий? От просто роботяга, та й все, каже. Я старався, я робив завжди. Да, у мене зараз з ногою, вона вигнила, там аж до кості, будемо казати, я не знаю, там перелом. Я дуже і не питався про це. Мене цікавило перше, питання благодаті, спасіння. Наступне, зцілення. Зречення того, що ходила людина до ворожок. Це все в благодаті. Я благословляв його тим, що я знав, щоб він очистився. Я йому розказував, як це робити. Я вам просто нагадаю, можливо, хтось не знає, як зрозуміти, як сказати, що людина гріховна, яка не хоче визнавати себе грішником. А що, я гірший від інших? Далеко ні. Справді. Часто ми не гірші від інших. Часто ми жертовніші, часто ми поїдемо, і допоможемо, і добре слово скажемо, і поплачемо з кимось. І тоді я його спитався. Те, що я почув на цьому другому уроці, зростайте в Христа. А ти прирівняй себе до Ісуса. Ви знаєте, тільки я йому то сказав, як зразу людина каже, да ні, та що, та я гріховний, я грішний. Я кажу, слава Богу, от ви і визнали, що ви грішний. Хіба не так? Та взагалі так. І коли я почав йому розказувати про те, що Христос умер за нього, віддав своє життя, відповідь була дуже проста з його сторони. Що я маю робити? Халілуя. Вчора ввечері я ще раз почув, що я маю робити? Від іншого, вже молодого чоловіка. Халілуя. Це була в мене радість перемоги того, що я благословляю людей. Я їм даю хліб. Хліб – це Христос. Що маю, те даю. Вже ці слова не збуджують нас тієї любові, яку Бог дарував нам. Невже ці слова будуть так марно написані всього-навсього в Євангелії, які ми ніколи не використаємо? Маю, те даю. Що маєш ти? Що ти давав цілий тиждень? Чим ти годував людей? Чим ти напоював людей? Згадай зараз. Чи ти сам тільки обжирався, наїдався, сам напувався? А де ж ті ріки живої води? Господь. Ви знаєте, цей чоловік покаявся. Вони разом з жінкою, спочатку жінка так раділа, що він покаявся, що він зрікся сатани, тому що ходили до ворожок. І Дух Святий каже, вона ж його і водила. О, Господи.
Я не кажу імена, але це надзвичайно прекрасні люди. Вони очищені. І я не можу їх судити, я розказую вам просто історію, як це все відбувалося. І коли Дух Святий сказав це, вони практично самі почали відкривати навіть. Але ти вже маєш підтвердження, що Дух Святий, що ти з ним на зв'язку, постійному зв'язку, він в тобі. Я б неправильно показав, тому що часто, знаєте, всі думають, що звідти там Дух Святий, прямо там, десь в небесах Бог, там в небесах Ісус, куди треба взивати, а він тут. Він тихим голосом говорить, справді. Це зараз то, що, чим я починаю жити, що я починаю розуміти, чуєте, а значить вірити. Через розуміння приходить віра, через надію приходить віра. І вона теж зреклася, в неї стояли сльози. Коли я того чоловіка спитався, чи ти любиш Ісуса, він каже, я щось не знаю, напевно люблю, каже. Він говорив чесно, чуєте. Це людину зразу спитатися. Його боліла нога, коли я прийшов, вона в такому бандажі якомусь металевому, знаєте, знизу такі, як в Клюгера, чуть не знаєте, такі речі. Ну, я не знаю, як воно там називається. Забінтована. Коли я помолився над ногою, коли я прийшов, його нога там якось боліла трохи. Коли я йшов, його нічого не боліло. Він згадував про уколи, що йому давали. Ми домовилися, що ми зідзвонимося. Я вірю, що в мене сумніву нема, що Бог там своєю силою, своїми ранами. Алілуя. Ще 2000 років назад зробив, що його нога зажила. Амінь. Його нічого не боліло. Слава Господу. Я йшов, жінка сиділа радісно, чоловік теж. В другому місці так само проблеми. Нас то кличуть, коли проблеми. А мені хочеться, щоб інколи кликали, тому що радість в хаті. Людині теж ставало легше. Тепер залежить від цієї людини, чи прийме вона благодать, чи прийме вона слово, слово істини, чи заповнить ту порожнину, тому що чаша пуста. Вчора було наказано, що всяке нечисте вийшло іменем Ісуса Христа. Якщо людині стає навіть зразу трохи легше, це говорить про що? Слово діє. І я дякую Богові, я хочу, щоб ви говорили і питалися в людей, як ти? Не відходячи, поки не почне що? Почне дія. Діяти – слово. Тобто ви годуєте істиною, ви годуєте хлібом, через вас течуть ріки живої води, ви приходите, ви можете вигнати любого біса, перестаньте все життя воювати. Знаєте, як мені кажуть, я воюю, кого не спитайся, всі на війні, всі воюють. Ніхто не чує, що перемагає. Ви вже як переможці, розумієте? Христос в нас, Він переможець. Нам не треба, нам треба що? Протистати і вигнати. Я вже не кажу, скільки було дзвінків, скільки було ще таких зустрічей. Можу розказувати, але мені хочеться, щоб ці люди прийшли і самі розказували. Мені хочеться, знаєте, той пам'ятає, можливо, хлопець до нас приходив. На мостику тут стояв весь час. Він прийшов повністю здоровий, він зараз на роботі працює, досить важкій роботі, що йому лікарі казали, ніколи такого не можна робити. Я думаю, що Мар'яна, Сергій мають пам'ятати, такий чорненький, що його потім, що він сюди йшов, що його під трамвай чуть не кинуло, потім він не міг знайти вулицю Галицьку, при тому, що тут поруч живе, каже, я ходив і не міг знайти. Він прийшов і каже, я буду приїжджати, ну він живе далеко, каже, але в мене якісь вихідні виходять, ну зараз цей тиждень, каже, я працюю, каже. Але я надіюся, що і він прийде. Чому? Він вернувся. Він вернувся. Алілуя. Якщо у вас на серці є що сказати церкві, якщо ви хочете сказати, благословляю тебе. Слава Господу. Хочу поділитися откровенням. І це є Матея 25:31-46. То, що Господь говорив слова праведним і неправедним. Ну так, то є загальний суд, і
Він говорив, що коли я був голодний, ви мене нагодували. Це він говорив праведним. Коли я був спраглий, ви мене напоїли, зодягнули, навідали і так далі. І я собі раніше, коли я була тілесна, я читала Євангелію, але я не розуміла і думала так, тілесно, як тілесна людина думає, що голодного нагодувати, дати їсти. Але я не завжди то робила, тобто я не завжди пам'ятала тих слів. Тому що я їх не проживала. Я знала, що треба робити добрі вчинки. Але в мене не було часу, в мене були свої проблеми. Я могла забути, а десь побачити, наприклад, людину, яка справді бідна, і в мене могло там в серці емоційно, мене задіяти. Я могла нагодувати чи віддати там свою одіж. Але тілесні люди, які ходять за тілом, вони не бачать в тих словах волі Божої, тобто вони не є духовні, бо Бог є дух, так, ми знаємо, що Бог є дух, і що Бог дивиться зараз на людей через дух, не через тіло, а через дух, тому що ми отримали благодать, ми маємо благодать через Ісуса Христа, і тіло наше вмерло з Христом, коли ми були хрещені, наше тіло вмирає з Христом. І тому ми маємо тільки жити за Духом. Бо ми прийняли, коли Духа Христа, ми є праведні. Все одно, та тіло має бути наше тепер віддане не для гріха, а для Бога, для праведності. Наше тіло має служити для праведності, для Бога. І я хочу сказати, що от справді от ті вчинки добрі, які ми робимо, даємо хліб чи годуємо, це можуть робити і ми емоційні люди, і це можуть робити і, повірте, і ті, що крадуть, і вбивці. Тобто на емоційному рівні нам може стати жаль і погані люди можуть теж це робити, але це не є виконання волі Божої, бо духовна людина, вона це для неї не буде головне, що я нагодував, чи я їй дав свою куртку, і вона вже не буде мерзнути, і це є добра справа. Духовні люди, вони і одночасно і нагодують і тіло, і дух. Тобто голодного нагодувати – то Словом Божим. Спраглого напоїти живою водою. Чужинця прийняти з любов'ю, як брата в Христі. Нагого задягти в повну зброю. Хворого навістити, це являючи Євангелією, являючи Христа, покласти руки, зростити віру, покласти руки на хворого і оздоровити, в'язня звільнити від рабства гріха, звільнити від рабства гріха. Я хочу сказати, що без Христа, що Ісус Христос, коли людина хоче і приймає, Він це дає зразу. Тобто, в мене був ще такий приклад на притчі про біснуватого, який мав легіон в собі бісів, як він, тобто він був нагий, так, він бив себе камінням. Тобто, ви собі уявіть, наскільки він був голодний, тому що людина, я розумію, що він був повністю одержимий і що йому було важко щось зрозуміти, що він повністю був не під своїм контролем, не в свідомості. І який він був спраглий і голодний, і тілесно, так само, і нагий. Але коли він підійшов до Ісуса, і Ісус вигнав з нього той легіон бісів, тобто він і його і живою водою напоїв, і словом життя нагодував і зодягнув. Тобто так вони накинули на нього накидку, зодягнули тіло його, так, але вони не робили на цьому акцент. І той біснуватий не сказав в першу чергу: дайте мені їсти, чи я хочу їсти і пити, а він захотів піти за Христом. І тому
Я хочу сказати, що нам треба справді покаятись і прийняти Ісуса за Господа, тому що і хреститись Духом Святим, закликати Його, тому що ми не можемо бачити, ми не можемо розуміти ні волі Його, ні волі Божої, ні в Царство Боже війти, ні на небі, ні на землі. Тому що якщо ти на землі не війдеш в Царство Боже, то ти і на небо не війдеш. Я раніше думала, що Бог всіх справді, хто помирає, я дивилась, наприклад, на похоронах я була, і думала, що Бог прощає, що Бог все одно вона буде з Богом, не дивлячись на те, як вона жила. І я думала, що і я буду з Богом, що Бог мені простить. Але я не знала, що вже там. Але я не знала, що Бог мені вже простив. Тобто не дивіться на візуальну картинку, ті, хто не прийняли, не дивіться на візуальну картину, так як дивилась на візуальну картину я, а потім залишилась обманута, розстроєна і ще й заплатила за то гроші, я маю на увазі за покраску, що мене там. Я подивилась на візуальну картину і захотіла, але я не читала інструкції, бо до кожного, так, до кожної фарби є інструкція, як правильно використовувати. То дуже смішно, тому що я була розстроєна і в мене так Дух Святий, я вірю, що то він мене так підбадьорив, бо в мене таке пішло порівняння. Я не читала інструкцію, як правильно наносити, і так само, дивіться, християни, так, які вважають себе християнами, але не живуть по волі Божій, вони теж дивляться на візуальну картину, але нічого не хочуть робити. Вони знають, що воно має бути так, подивився, і все. Так само я подивилась, повірила виробнику. В ітозі я залишилась пригнічена, розчарована, мені було обідно і обманута. І коли я вже почитала тоді інструкцію, але я все одно багато чого не зрозуміла. І тоді я зрозуміла, що треба придбати собі майстра, щоб він не тільки міг виправити, а ще й навчити правильно, як це має бути. І так само, люди, Євангелія, яку Бог нам лишив, це є Слово Боже, це Його Слово, Бога натхнена книга. Він лишив вам Слово своє, як інструкцію життя, це є духовне дзеркало. Якщо ви будете користуватись інструкцією без Духа Святого, тобто без вчителя, без майстра того, то ви нічого не будете розуміти. Вам так потрібен майстер, який вам допоможе, тобто Дух Святий, вчитель, хрестіться, покайтеся, прийміть Духа Святого. Це не болісно, це не довга процедура, це просто щиро. Чому я так говорю? Бо я розумію, що сучасні християни, я не можу сказати, наприклад, в ту церкву, де я ходила, там сказати «Привіт, сестро», чи «Я благословляю», чи «Благословений тебе день», тому що в лапках християн є теж ще такий звичай не говорити про Бога, не благословляти, не проявляти ніяку любов, тобто сам я, захист і все. Тобто, тому що, і ще хочу сказати, якщо ви не будете знати Слова Божого, то ви всіх будете вважати за баптистів, як ви теж їх не знаєте, хто такі баптисти, і всякі різні секти. Тому що вчора я побачила одне відео, де був заголовок, я вам скажу, баптисти, зустріч баптистів, і, може, багато хто з вас бачив, і студента якогось там ЛКП, чи як воно, не знаю. Прошу? Ага, та. Жек, хай буде так. І там,
написали баптисти. З чого вони взяли, що ті жінки були баптисти? Ну, розумієте, для людей, які не читають Євангелію, вони не знають тих слів Божих. Тобто, як вони не цікавляться Словом Божим, вони не можуть відрізнити, чи то від Бога. Їм легше сказати, що баптисти, або ще якась секта, бо в церкві так не заведено. І, ну, я там трошки такий коментар лишила, я його не буду говорити весь, але в мене було дуже сильний порив серця написати церкви. Годуйте, будь ласка, народ Божий, який Бог довірив вам, правдивою їжею, не блювотиною, бо люди потребують, вони шукають. Народ Божий гине. Народ Божий гине. І мені справді, мені просто... Я розумію, що Господь нам дав голову, розум. Але розумієте, приводьте, робіть свою роботу. Якщо ви не роботу, а службу Божу. Бо то є, тому що якщо ви називаєте себе священнослужителями, виконуйте, будь ласка, то, що є священне, і справді, що воно, ну, то, що є світло. Говоріть сім'ям і людям, які приходять, вони захочуть приходити, ну, де будуть говорити, благословляйте свої сім'ї, благословляйте їжу, дякуйте Богу, дякуйте, дякуйте, дякуйте. Якщо так, от я розбирала, так собі подумала теж, промотувала службу Божу, яку називають службу Божу, там нема ні одного слова подяки. Подай, дай тобі. І все. А, і слава Господу просто так. Ви знаєте, я її вже потрохи забуваю. Слава Господу, я вже не пам'ятаю слів. Бо мені завжди баба казала, будеш ходити в церкву, будеш знати все на пам'ять. О, ну, добре, я дякую. Слава Господу. Хочу поділитися своїм таким відкриванням. От тільки зараз про... наймання легіон. Я вже вам декілька разів казав, сідав читати, і кожного разу я попадав на цю частинку про чоловіка, який сам прийшов до Ісуса Христа і каже: злий дух, як тебе звати? Він каже: мені наймання із великої букви написано легіон. Я весь час думав, що це означає. Звичайно ж, в цього чоловіка вселилося тисячі демонів, але це також нам показує і засвідчує, що навіть в такої людини, тобто вона ж не сама прийшла, от він знав, що Ісус Христос буде йти по от тій дорозі, і я от піду. Навіть в такої людини є частина Бога, частина Духа, яку дияволи не змогли забрати. Ось, і ця притча нам засвідчує про цю частину, про те, що дійсно ми можемо думати, деколи говорити багато чого, але наші дії засвідчують те, що ми несемо. І от кажуть, треба бідного нагодувати словом. А що йому твоє слово? От ти йдеш, в мене був от випадок недавно, сидить бомж біля магазину, всі ходять, він сидить, тих 50 копійок рахує. Зайшов в магазин, я стою, купляю там солодкі, ще щось, він дивиться і дивиться, це я зараз так усвідомо вам розповідаю. Я стою, кажу: ви хліб будете? А чого ж не буду? Купив йому хліб. Я не знаю, що він подумав, але багато хто з тих же бомжів скаже: не треба мені. Чого це ти мені ту свою ласку? Я тебе не просив. І в кожній людини це проявляється. Тобто, якщо в людині є Бог, він прийме цю твою допомогу. Інша би людина сказала: на що мені той хліб? Ну, краще пиво мені купи, ще щось. Тобто, можливо, так, неможливо, а духовна підтримка, вона потрібна, але потрібно показати себе людині, явити, як кажуть, як ми кажемо, явити Христа. Якщо ми просто словами скажемо, людина подумає: а ще один начитаний прийшов, мені тут розказує, як треба жити. Я вважаю, що ми маємо явити Христа як матеріальному, тому що ми все-таки, ну,
плоть, кров ми їмо, і ці процеси заставляють нас жити. Звичайно, ми дякуємо Богу. Але те, що ми являємо, дає поштовх іншим людям до певних своїх роздумів. От в мене так само, я масаж роблю, прийшов, і сім'я, протестанти. Ми почали, я думаю, вони слухають, я їм розповідаю про наші служіння. Я не знав, що вони протестанти, і так вони лояльно до цього, думав, зараз мене виженуть. Бо з православної церкви так би і було. Але кажуть, нехай Бог вас благословляє. Я кажу, не Бог, а ви маєте благословити, тому що Бог дав нам благословіння, ми його приймаємо. І перемога була в чому? Коли ми попрощалися останнього сеансу, вона сказала, я вас благословляю. Тобто ми щось являємо, і інші люди починають задумуватися і так само дивитися, шукати. Ми закидуємо це зерно, і ми маємо являти нашого Бога. Ось. Слава Господу. Я хочу сказати, що дійсно кругом тебе відбуваються чудеса і знамена. От вчора вечором я прочитала святе письмо, помолилася і лягла спати. І чую, щось дуже мене починає калатати серце. Ну так, калатає, я на пульс, чую перебій. Думаю, треба зараз вставати і пити краплі. А приходить думка, ну які можуть бути краплі, які Ісус Христос? Він все взяв на хрест, всі мої хвороби, всі мої переживання, всі мої страхи, все взяв. Я почала молитися іменем Ісуса Христа. Нехай та нечисть, нехай оця біль вийде з мого серця. І почала прославляти Бога, дякувати йому. Знову рухаю, ще не проходить, ну, але вже трошки менше. Знову почала прославляти. І так хвилин десь 10 було. Потім я порухала, відійшло, перейшло все. Я думаю, я кажу, дякую тобі, Господи, що ти мене оздоровив. Я на тому заснула. І так до ранку спала, і вже не пробуджувалася. І ще одне. Ми вчора зустріли знайомого з чоловіком. Він з ним колись працював у лікарні. І каже до нас, ви що, записалися в свідки Єгови? А я кажу, а від чого ти так взяв то? Ну, чоловік в тебе не п'є, поганих слів не говорить, постійно ходить з тобою, ви завжди все разом, ви, напевно, вже в свідках Єгових. Я кажу, ні, Володя, я з Христом, я ходжу в Христову церкву. Так, я кажу, так. Але я кажу, і ти, от як ти читаєш Біблію, там написано, як жінка віруюча, то біля тебе і освячується чоловік. А він каже, там так написано. Я кажу, так, там так і є, так написано. Я кажу, ми не в свідках його, ми є з Христом. Ну, то я не знав. І от таке було, розумієте, таке свідчення, що люди, я хочу ще до чого сказати, що люди почали замічати, що люди, що ми якось міняється чоловік, міняється сім'я, помаленьку, може, я того ще й не замічаю, так, а у люди вже замічають, вже побачили, то зміни в сім'ї. Алілуя. Слава Господу, хочу засвідчити, як Господь мене благословив в ці дні. Кілька днів назад я отримала зарплату, і в мене був борг віддати, і потім в мене ще таке було на серці дати десятину. І підходжу я до Надії Риби, кажу, Надія Риба. Можна без прізвища. Я вам віддаю борг, і плюс в мене, ну, хочу залишити десятину на християнській зустрічі, десятину. І Надія Риба мені говорить, Юля, віддай тільки половину, а за другу половину купимо чобітки. Тому що зараз холодно. І на другий день ми пішли в магазин, і Бог мене так благословив, що я не купила тільки одні чобітки, а купила дві пари, плюс третю пару, яку я купила за 1 гривню, і я їх благословила мамі. І дякую Господу, я знаю, що він мене любить, і дякую за це благословіння. Алілуя, слава Господу. Ісус Господь. Слава Господу. Розкажу своє свідчення про
колишнього чоловіка, слово колишнє трошки тоді вибиває цю гармонію, але так в житті в мене складалося, що колишній чоловік, але ми підтримуємо з ним стосунки нормальні. В нього там він атеїст, він спортсмен, він практично на цій почві ми з ним і так в нас непорозуміння виникли. І він в дитинстві хворів сильно, і він ідеалізував спорт. Він собі створив свого ідола і так в цьому напрямку. І постійно травми. 23 роки ми знаємося. 23 роки він постійно з травмами. Вона одна перетікала в іншу, в третю, в 20-ту. Це було нескінченно і дуже вже це. І тут знову він дзвонить, очередна травма, в нього бурсіт, коліно напухло, набрякло. І він каже, ходи зі мною, бо там щось будуть відкачувати йому туди жидкості. І кажу, ну ходи, прийшла до нього, сіли. І тут оце наповнення, оце відчуття Господа вже. І я кажу, ти розумієш, що справа не в тому, що ти зараз відкачаєш. Просто є дух хвороби. Сатана вже роками використовує тут. Ти розумієш, що вона мігрує та біль. І кажу, але це тільки от сатана. Він тобі, ти будеш безкінечно так воювати з тим. І ти не ніколи, коли ти не усвідомиш. Я йому якось підготувала, і ми сиділи біля УЗІ, там біля того кабінету, і людей було багато, черга була, і кажу, слухай, а давай я за тебе помолюся. І поставила йому, ну він так, він атеїст же ж, він так сів, так каже, ну що не будь ти роби, але щоб в мене був результат, ну і він готовий. І каже, на тобі ногу, це я поклала руки на коліно, і я так щиро молилася, я вслух молилася, мені навіть не було, я навіть не зважала на людей, і він так дивився на мене, він не казав тихіше, забери, то ж люди, не було такого, бо в нього був на результат, він був налаштований, тому він це прийняв. Але перед тим, коли ми сиділи в черзі, він такий нудився і каже, до собі кави куплю. Пішов собі, купив горнятку кави, випив там. І я от молилася, та кажу, Господи, дух, піди від нього, хвороби, піди, наказувала. Так, конкретно наказувала, говорити, я кажу, йди, дух хвороби, я вже за 23 роки від того духа змучилась сама, я кажу, дух, піди, йди, щоб я зв'язую цю всю біль, і кажу, йди від нього, Господи, і так, дай мені, я, так, Ісус, поможе, і я молилася, в черга підійшла його, він пішов, вийшов з того кабінету, ну я сіла, ще знайомих зустріла якось, і вже так, я про це не думала. Так, він виходить, ми йдемо, що ще той бурсіт, в нього то коліно, це, він йде, він каже, ти знаєш, Лена? Я тобі скажу, от де, кава і твоя молитва роблять чудеса, каже. Кава і твоя молитва роблять чудеса. Ти знаєш, бо так класно почуває, що ще нічого не було, тільки УЗІ. Ну, і я така втішилася, але нічого так йому ще не прокоментувала. Правда, викачали йому ту жидкість, все там. Він прийшов додому, і оце він до мене дзвонить. І каже, ти знаєш, вечором що тоді? Каже, мені добре. Він це дуже рідко. За 23 роки я практично не чула, щоб йому було добре. Йому все було тяжко і зле. Він каже, мені добре. І я так вчора ми спілкуємося, був дзвінок, і він дзвонить до мене і каже: я не знаю, що ти там чарувала, але я тобі скажу одне, що в мене запальний процес, який був по всьому організму. В мене його немає. Ти розумієш, що ти там начарувала, але його немає. За 23 роки я кажу, але Артур, говорю, я єдине тобі подякую хоча б за це Богу. Я розумію, що для нього ще це, але можливо через якісь такі от речі, бо для нього це так важливо. Слово можливо, перестань вживати. Перестаю вживати. Це не для християнина. Так, можливо. Це можливо. Це ми договорили. Це так, це так тільки і можливо. Тільки так і можливо. Так. Слава Господу. Так, стверджуй мене. Так що таке свідчення. Алілуя, слава Господу. Якщо ти розказуєш навіть тому бомжу, так, про Бога, він, то його право прийняти чи не прийняти, але якщо він прийме, тобто він відчує ту благодать, він може і не показати, що він приймає, але якщо він відчує ту духовну їжу, що Ісус може звільнити його, напоїти, нагодувати, що він не буде голодний, що Господь буде дбати про нього, що він може змінити своє життя з Ісусом Христом справді, той, що не прийме, то він і завтра буде голодний, він і завтра буде в'язень, він і завтра буде хворий. Але справді треба слухати Духа Святого. Якщо це людина миру, вона прийме. Але ми маємо виконувати волю Божу, справді. І з любов'ю, не просто, бо треба, а справді з любов'ю. І я хочу просто ще таке маленьке свідчення сказати, що я справді відчула, як я пила живу воду. Я говорила з сестрою Надією,
серед тижня, і сестра Надя ділила зі мною відкровенням, і ми говорили про Христа. І в одному відкровенні, насправді, я відчула, вона говорить, а як я роблю ковтки холодної, такої, як ріка, холодної, живої води, от я напилася. Я справді, то перше, ну, що я так відчула. Тому я думаю, ті люди, яким ми будемо нести, який Дух Святий буде нести їм істину і слово, хай буде то два слова, але ну, що вони справді потім будуть шукати і захочуть вже не тілесної їжі в першу чергу, а й духовної. Хоча духовні її зразу і нагодують і словом, і, ну, і хлібом. І амінь. Алілуя. Слава Господу. Слава Богу. Місяць назад я хотіла поїхати на море в Іспанію. Але Бог поклав на серце, щоб Дух Святий поклав на серце, щоб поїхати до Києва провідати нашу зустрічку. В неї там ніби боротьба, так. Яка вже успіхом закінчилася? Так, яка закінчилася успіхом. І ой, я так хвилююся, слухайте, що я не. І розумієте, от мала їхати на море, віддихнути, отримати задоволення собі. Але от поїхала туди, в Київ, ну я так віддихнула, слухайте, працювала ніби зранку до вечора, бо вона ну, ніби хворіла, 4 роки як хворіла. Там не могла уборку не так могла зробити, як має бути. І я от приїхала зранку до вечора працювала і варила їсти, і торти пекла, і вікна, і підлога, і там ну таке задоволення, слухайте, вечором лягати спати, а я така повна енергії, слухайте. Що то я думаю, тут тільки Бог міг так, знаєте, таку підтримку дати. Бо я знаю вдома, щось там чуть-чуть пороблю вже, а лягти, пройтися. І розумієте, і отак я зрозуміла, що отак я являла Христа, слухайте, що не задовольняла, не поїхала задовольняти своє тіло, скажімо. О, і ця сім'я дивилася, ті дітки, і чоловік, він дивився, що як чужа жінка приїхала задурно, працює, їсти, варить, миє, пере. І я подивилася, розуміти, що в сім'ї зміни, такі зміни, от коли любов перемагає. От вони дивилися, що як чужа жінка прийшла, і між ними стало якось, знаєте, тепло якесь появилось, бо тому що вони так говорили. І потім ще, от теж я так зросла духовно, я постійно так не мала відваги класти руки і молитися, коли там біль чи що. Ну, практикувала, але щось так, знаєте, і от коли в неї появлялися болі, і в неї була віра, і я з вірою ставила руку, молилася, болі проходили. Що вона приймала наркотик, щоб проходили ці болі. І коли чоловік невіруючий, її чоловік зовсім невіруючий, він такий, він все то навіть не хотів дивитися. Але коли він видів, що дійсно, що він мені здається, що перевіряв уколи, чи вона робить ті уколи, чи ні, слухайте, як? Ну як? Руку кладе і перестає боліти. І потім ще один раз ми пішли вже перед від'їздом додому. Вони мені зробили такий подарунок, пішли ми в ресторан на вечерю. Ну і теж в неї почалися такі сильні болі в шиї і, ну, і в руці. І вона каже, і чоловік вже піднімається, каже, йдемо додому, бо треба зробити укол, бо забули взяти з собою. І вона з вірою до мене, Люба, давай помолися. Ну я знову, слухайте, в ім'я Ісуса Христа помолилися, прогнали, і пройшло. Прийшла ця біль. І чоловік, Валя, що, насправді пройшло? Щось 3 рази її питав, чи пройшла ця біль, розумієте? І ось що я хочу сказати. Я таке задоволення, слухайте, отримала від цієї поїздки, що їхала на 3 дні, правда. Була 2 тижні. І то таке було задоволення, що я вам не можу передати. А правда, ми ще там зробили, вона прийняла водне хрещення з синочком. Брат Михайло подзвонив по телефону, там ми водне хрещення вони зробили вдома. І отакі чудеса. А ще одне. Перед від'їздом до Києва, от я зараз в такому прекрасному віці, 50 років майже,
Ну і дивіться, як тут диявол навіює наш жінкам. Оця менопауза, так, по-українськи. Менопауза. І я вже десь, я знаю, 3-4 місяці, от на мене жар такий приходить. Слухайте, вночі я розкриюся, то накриюся. Вдень таке саме. І підійшла я от перед в'їздом до Києва, підійшла до сестри Наді і кажу: Надя, дивіться, так і так, давайте помолимося, бо я хочу звільнитися від цього. Ну і помолилися, слухайте. Я прийняла, що я здорова, що я звільнилася, що мене Господь зцілив з цього. І поїхала до Києва. Приїхала з Києва, аж я спам'ятала, що ні разу після того у мене не було оцих приливів якихось. І слава Богу. І дуже багато у мене було зцілень. Як ви знаєте, може хтось пам'ятає, я вже розказувала, що в мене, як називається оця, що не зоб, а як вона? Щитовидка. То я ж руками приймала таблетку від щитовидки. І теж прийняла це зцілення з вірою і відкинула таблетки взагалі. Поїхала в Італію, ну і я часто роблю перевірки, бо треба вони збільшують, зменшують дозу таблетки. Ну, але я знаю, що я зцілена. Пішла робити аналіз крові, бо тому що лікар мушу для документів треба це робити. Дивлюся, слухайте, на результат, все в нормі. Слава Господу. Пішла до лікаря. Він каже до мене: Люба, йди передай ще раз кров, бо тому що щось погано зробили, не цей. А я йому теж постійно говорю про Бога. Я кажу: ну ти розумієш, мене Господь зцілив. Він каже: Люба, я тобі вірю, бо у тебе віра аж з кісток. Я кажу: твій Бог тебе все зцілює. Ну тільки... А він сам, між іншим, він араб. О. Я кажу: я вірю, твій Бог тебе все зцілює, але я про лікарні не говорю, що тебе Бог зцілив, бо вони тебе приймуть за якусь ненормальну. Я кажу: ну ти розумієш, ну він не зцілив, ну ти розумієш, що він не зцілив. Я пішла, здарила ще раз аналіз крові. Все в нормі. І слухайте, і він повірив. Вірить. Алілуя, слава Богу. Дякую, Люба. Так, я ще два слова скажу так само. Я так укріпляюся в вірі, що Бог, що Господь мене зцілив. Що я сьогодні сказала ту ситуацію, але тільки зараз усвідомлюю, що, ну, бо ви збирали мені там, ну, якісь мала певні заощадження, але було їх недостатньо, тому що діагноз такий, що вони хочуть грошей, хочуть, бо це індустрія така, що вона вимагає купу грошей на такі діагнози. І там десь коліжанки, добрі люди, десь мені там скидувалися, щоб було, що, тому що це таке довготривале лікування. І я собі подумала, до так смерті. І думаю, так до смерті в ліку. Будемо лічити, будемо різати, поки не заріжемо. Типу в такому плані. Ні, це зовсім не так. Лікарі, слава Богу, вони теж багато роблять, але такі хвороби, про які ти говориш, це практично лікування до смерті. Так. Ну, чи воно прискорює смерть, чи не прискорює, перевірити неможливо. Тому що якщо ти ліг під хімію, під пушки, там вже перевірити неможливо, чи ти довше прожив, чи ти коротше прожив, а як то? Якби то можна було попробувати без пушок і з пушками, а що довше? Так, людина це... завжди вибере довше. А ми пропонуємо вибрати вічність. Так, зцілення, здоров'я, царство Боже. Я так прийняла Господа, що я не то, що починаю, а тому що людей, ну, їх не одна, не ну, там. Багато людей, які там допомагали, хто скільки міг, там приходить. За дзвінок це окрема історія. Але я просто зрозуміла одне: якщо я буду тримати ті гроші на, ну, типу, я не маю зараз потреби, ну, то в мене логічно, я здоров, я прийняла. Амінь. Я здорова. Так що я прийшла і своїй коліжанці там от кажу: на, візьми гроші, віддаю їй. Вона каже: ти що, тобі ж, я кажу, я здорова, мені ці гроші не потрібні, я їх не буду використовувати. Ну, це, і я віддала, кажу: забери, я так це твердо зробила, сказала, і вона така прийшла до чоловіка, каже: Лена, віддала гроші. Він каже: як то, що це? Вона здорова. Вона здорова, вона таким наголосила, так що він вже тоді не мав шансів ще щось десь там якийсь сумнів запхати в ці слова.
Так що отакі Аллилуйя. Моменти, і це, і були, був дзвінок так само, що атаки, і так само йдуть, ну, я вже фізичні, оцей дух хвороби, він так, я вірю в те, що він вже так слабне, і його скоро щезне, а люди починають через, ну, атаки вже йдуть не такі, а йдуть от через людей, так, зранку позвонили з поліклініки, категорично до мене з криком кричали, чому я не прийшла на перевірку, я мала вже бути в лікарні, якось я так технічно поговорила, але це, і вечором позвонила знов, людина мені не знайома, це там якось через 25 років, вона дзвонить і каже, Лєна, як так, ти зневажаєш лікарів, і треба, там якісь волонтерські цей, ми тобі грошима якось скинемося, всі будемо допомагати, не зневажаєш лікарів, тому що я лікар, я працюю в цій сфері, і ти якось так, я кажу, я свідомо йду на те, що я йду, тому що я начиталась, я знаю, це, я кажу, я знаю так, і тепер я ще тепер з Богом, я свідомо зробила свій вибір, і я кажу, я не хочу. І вона каже, ну як ти себе хоч почуваєш? Вона ніби питається так, ну як ти себе почуваєш? Бідненька я в такому плані. Я кажу, я чітко відповіла, чітко. Я кажу, відчуваю, я почуваю себе прекрасно, якби не ці ідіотські дзвінки, які в мене вибивають з пантелику. Якби не ці ідіотські дзвінки. Вона така, ну то все, тоді поставила трубку. І я зрозуміла, що так тільки треба відганяти цю нечисть. Яка приходить ніби в такому гарному обличчі, вона приходить ніби, вони хочуть так, хустинці, так лагідно. Ну як ти, біднесенька, нещасненька, йди, що ми тебе запрошуємо, тобі гроші дамо, але йди до нас, ходи лагідно так. Тільки за вами жінка стоїть з косою. Так, слава Богу. Так. Перестань мені дзвонити. А ще мені хочеться сказати, знаєте що, давайте добре розказувати про Христа, але давайте будемо являти Христа. І давайте будемо питати себе, а як би Христос поступив в цьому випадку? Так. Давайте будемо являти. Бо, знаєте, багато можна говорити, бути бубном звінящим, так написано. Так. Ага, і ще вас хочу порадити, що в Києві відкрилися християнські зустрічі. Так, відкрилися. Бо ці стрички, вони приїжджали сюди, і вони кажуть, Люба, ти приїхала, нарешті, каже, ми так і зустрілися, бо не могли, ну, ніяк не могли зібратися разом. І от в цю сім'ю, куди я їздила, там є двоє діток, два сина в них є. І одного разу цей старший прихворів, що в нього грип, температура, їсти не хоче. А цей маленький підходить, він слухає, що мама там молиться, кладе руки. Він підходить до цього старшого, кладе на нього руку і іменем Ісуса Христа я проганяю твою хворобу. Амінь. Поболився тако. Через півгодини цей піднімається, каже, мама, я хочу, каже, їсти, дай мені щось поїсти. І взагалі каже, мама, я зцілений, каже, після цієї молитви. Мого чоловіка були такі внутрішні черяки на інтересному місці. Він не міг сидіти. Ну і, в общем, що ми тільки не робили, може, роки з два. Прикладала йому, вони не проривалися, вони в одному місці щезали, в іншому, такі як сливки тверді. От. Ну і я йому останнім часом сказала, що я можу помолитися, але тут треба йому лягти, щоб я положила руки. Ну і, звичайно, часу не було, а вночі, коли я погано спала, то я 3 ночі підряд десь вклала руки, молилася і сама засипала. І тут, думаю, треба запитатися. Запиталася, і він так пощупав і каже, слава Богу, розсосалася. Це для мене було. А я кажу, це Бог тебе зцілив. Він говорить, ну да. Ну, а знов десь вчора запиталася. І він говорить, пока нету. Я говорю, не кажи пока. Говорю, не буде ніколи. Амінь. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Я хочу засвідчити, що я ще так, ну, ще раніше думала, коли я прийшла, ну, коли ми з сім'єю прийшли на християнські зустрічі, і завтра то буде вже рівно рік, аж не віриться. Цю дату я позначу червоним. І знаєте, ну, це дійсно радісно, бо можна святкувати такі дати. Це дійсно важливі дати в нашому житті. І взагалі не думала свідчити, але все-таки, ну, засвідчу, що мені Бог, що для нас Господь зробив за цей рік. Може, я й щось і забуду, але таке найважливіше я хочу засвідчити. Ну, перш за все,
він, ну, коли ми пізнали ту істину, що Христос є в мені, скажу, що Господь нас звільнив. Тут дійсно ми йшли з одною проблемою, а Господь нам стільки всього дав, ну, стільки дійсно для нас приготував, бо Господь звільнив нас від, ну, в нас була така з чоловіком та спільна проблема, і він від неї нас позбавив. Потім Господь, коли ми прийняли водне хрещення, ну, разом з чоловіком, склали завіт з Господом, ну, справді, наше життя помінялося. По-перше, ну, дійсно, як Люба свідчила, що та, вона не щулася, та, що вона була в Києві, і вона не щулася, дійсно, як в неї того всього не стало, тих, ну, тої проблеми. А в нас, ми справді, от рік пройшов часу, і справді, ми, ну, ми не сваримося, в нас немає таких... Ну, дійсно, тих скандалів якихось, які були, бо вони все одно періодично були, і зараз, коли це навіть десь наближалося, ми зовсім по-іншому це вирішували. Тобто я навіть помітила, як, ну, тобто, що я робила вибір, чи мені сказати, ну, так, як хоче моя плоть, чи так, як хоче дух. І знаєте, і було з Господом легко зробити, ну, справді легко, зробити так, як хоче дух. Але насправді тих сварок було, ну, на пальцях порахувати, тобто за цілий рік, що то в нас періодично завжди були через щось сварки, то я зауважила, ну, що, ну, тобто я перестала реагувати на якісь речі, які взагалі не варті мого, ну, уваги моєї. Я, ну, побачила в чоловікові, ну, духовну людину, справді і одне тіло, і один дух. Це істина, в якій ми двоє проросли. Христос є в мені, що чоловік і жінка одне тіло і один дух. Бо справді, коли ми йшли на християнські зустрічі перший раз, то мені цю істину сказала моя сестра. Моя сестра, а їй сказала сестра Надя. І, ну, я так задумалась тоді, одне тіло, один дух. І справді, от рік часу пройшов, і я справді це відчула. Ну, відчула, яка це радість, коли з чоловіком справді не одне тіло просто, а один дух. Бо це насправді, насправді дуже важливо. Дуже важливо. Це найважливіше, що може бути, і це того, чого я прагнула. Щоб ми були в одному дусі з чоловіком. Але я хотіла, щоб ми були в одному дусі, бо жінки, вони насправді є душевні. Ну, вони хочуть завжди бути з чоловіком в одному дусі, але вони, напевно, не розуміють. А щоб бути в одному дусі, це справді треба бути духовно і тобі. Треба розуміти, що таке істина, треба розуміти, що таке взагалі Святий Дух і хто такий Господь, знаєте? І не то, що розуміти, а пережити це. І коли ти це переживаєш, коли твій чоловік це переживає, і ви це разом переживаєте, це все є, відбувається на сім'ї і відбувається на навколишньому оточенні. Я ще хочу сказати, що батьки, то, що мама є тут, то, що моя бабця прийняла водне хрещення, ну, це для мене теж велике чудо, бо навернешся ти і навернеться весь дім твій. Так, я не говорю, що я, ну, ми давно вже були навернуті, але справді ми прийшли разом всі до істини. І це насправді дуже радісно, що родина, сім'я тебе підтримує, тому що, ну, багато друзів відсіялись, дуже багато друзів, яких в мене були, ну, це були справжні друзі. Але я вірю, що вони ще прийдуть. Ну, але знаєте, хочу сказати, як для Бога є важливо, що одна людина, ну, навернення однієї людини, і я це відчула також, коли Іра свідчить, і, ну, я, тобто, я дуже радію, коли Іра свідчить. У мене просто сльози радості. У мене просто сльози радості, що я думаю, наскільки Бог більше радіє, що я радію просто, ну, що навернулась одна людина, одна моя подруга. То дійсно не могла стримати сліз, бо я, коли Іра свідчила, мене реально, ну, сльози такі радості, думаю, Боже, ну, дивіться, я собі аналізую просто, тільки коли я пізнала істину, і я думаю, ну, мені хотілося з нею поділитись, так? Але, ну, ти не можеш зразу так ділитись, своїми силами ти не можеш, бо ти сидиш і думаєш,
коли це сказати, як це посвідчити і так далі, як на тебе подивляться зі сторони. А коли я говорила по телефону з Ірою, я і взагалі ж не планувала свідчити. Знаєте, ну не планувала, бо я ще тоді не вважала, що я проросла в Господі, проросла в тій істині. І коли я їй просто це сказала, воно дійсно, ну то зерно, то Святий Дух підготував цю справу для мене. І це зерно, воно впало, ну, на правильний ґрунт. Тобто її серце вже було готове почути ту істину. Дуже часто, ну, так буває, що ти не знаєш, якими словами до людини говорити, чи тими дійсно, чи тою істиною, чи так здалеку підходити. Але справді треба говорити істину, тому що істина, вона нас зробить вільними. Вона зробила мене вільною, вона зробила Іру вільною. І я бачу, які є зміни в її сім'ї. І я тішуся, що Господь мене справді тоді в той момент підштовхнув, що Він мені дав тоді ті правильні слова. Хоча в той момент, ну просто я зараз це вже говорю так дійсно як підсумок, знаєте. Бо в той момент я не усвідомлювала, що я їй тоді говорила. Ну якби я знала, що я їй скажу, але я не думала там її навертати. Чи я, в мене не було такого якогось бажання. Мені просто хотілося поділитися, вивільнити ті ріки живої води, які вже тоді почали текти з мене. І воно в правильне русло тоді пішло. Я дякую Господу, славлю Його за це. Це є тільки одна з моїх подруг, яка прийшла до Господа, але моє серце, воно просто, ну, дійсно наповнене тою радістю, бо я просто, ну, дійсно щаслива, що Господь робить такі чуда. Також хочу сказати, так, в мене раніше, ну, з першою дитиною, з Ільою, я постійно відчувала хронічну втому. Він мене так вимучував, я не висипалася, я постійно в день хотіла спати. Я постійно, ну там чоловік приходив додому, я на ньому могла там ввечері злізь зривати, тому що ну мене дійсно. Мене просто це, як то сказати, замахувало бути кожний день з дитиною. Я не звикла до такого життя. Я, ну, знаєте, як то, я постійно була змучена. А зараз я взагалі, розумієте, я можу лягати пізно спати. Ну, діти в нас рано лягають, але ми, ну, я можу слухати там чи Боже Слово, чи проповідників, чи християнські зустрічі, все, що я слухаю, чим я наповнююся, і можу навіть того і не слухати, і все одно я не відчуваю взагалі втоми. Вже рік часу пройшов, я ні разу не була змучена, я ні разу не лягла, бо я стомилася. І в мене стільки енергії, реально, в мене стільки енергії і стільки радості, миру і спокою, ну, тобто, що я можу дійсно з ним тим ділитися з іншими людьми. Також ще захочу посвідчити за те, що Бог зробив дуже багато за цей рік чудес в моїй сім'ї. Чуд. Тобто він в першу чергу навчив мене класти руки. Ну, тобто навчили, я зрозуміла, що я можу класти руки тась і зціляти в ім'я Ісуса Христа. І ви знаєте, що навіть вже хвороби і не підступаються. Вже й не підступаються, тому що спочатку я воювала, та, як брат Михайло говорив, та я воювала. Ну, можна сказати, я із собою воювала, бо дійсно я не звикла того робити. Спочатку я це брала так, ну та силою, дійсно, царство Боже, треба силою брати. Але тепер, коли я дійсно проросла в тому, що це є благодать, що це просто треба взяти то. Ну, дійсно, не старатися там дуже кричати, вийде геть хвороба, там в ім'я Ісуса. Ну, та, це потрібно для початку, та? Але я просто засвідчу то, що вночі мене почало дуже сильно горло, ну, так сильно, що просто вночі. І я знала, і знаєте, коли ти спиш, і ти не можеш прокинутися, ну, не можеш навіть встати, щоб ти там боротися, щось взагалі говорити, і я просто розумію, я говорю це спокійно, я тобі наказую. Знаєте, я просто вночі, але говорю, ну, типу, пошепки це, бо не можу навіть прокинутися з того. Але розумієш, треба вже прогнати, бо під ранок мене буде просто дуже сильно горло боліт. І я кажу, в ім'я Ісуса Христа, я тобі наказую з таким сонним голосом. І не могла навіть, але я так, знаєте, спокійно, я тобі наказую, ім'я Ісуса Христа, там, вийде геть. Мене просто, ну, через пару хвилин вже перестало горло боліти.
просто це свідчення того, що воно вже так швидко, ну, діє, знаєте, і так само було, я не свідчила ще, ну, всім людям, хочу сказати, що в мене було таке, вже давно в мене, ну, слава Богу, ніхто, не хвороби не підступалися, але було таке, що дитина моя, Ілля, він... ну, потер око з цим, ну, чоловік був весь в цьому, в мінеральній ваті, малий, ну, до нього доторкнувся, потер собі око, і в нього, ну, такі були очі страшні, просто червоні, а всередині ж такі були білі, ну, я того не бачила, ми потім вже навіть звернулись до лікаря, бо я не знала, ну, що робити. Тобто, в мене страху взагалі не було. Тобто, ми, я клала на нього руки, виганяла, але просто прийшла така думка, ну, очі страшно закисали, червоні були, і всередині були ще білі прищики. Я просто подумала, може бути таке, ну, до лікаря ми навіть би вже і не йшли, просто я подумала, може в нього стружка попала в око. І в такому випадку це треба, ну, якби витягнути, ну, в мене до того не було такої віри, щоб, та, ну, така, скажімо так, в мене був такий, така думка, що треба піти до лікаря. Ми пішли до лікаря, я себе почала мучити. Нащо йшла до лікаря? Знаєте, вже, ну, ну, не звикла, вже забулись за тих лікарів. І навіть вже така думка, чи йти до лікаря, чи не йти до лікаря. Думаю, хай подивиться. Лікарка, слава Богу, нічого нема всередині. Ми прийшли додому, просто вона приписала такі каплі. Сказала, що в нього там порушилася дуже сильно, ну, пошкодилась внутрішня частина ока. І просто потрібно, щоб там в садочок він не ходив, бо я би вже, може, і в садочок відправляла. Я не знаю, ну, настільки мала тут таку віру, але треба було тут здоровим глуздом покеруватися, щоб дитину вдома лишити. І, знаєте, я сказала, каплями ми, звичайно, це промиємо, тому що треба промити, але ви собі не уявляєте, і то було таке дійсно от чудо, що на другий день вже, на другий день, то не може бути від каплів такий результат, так? На другий день я дивлюся око вже взагалі, ну, зараз вам скажу, наскільки в нього було жахливе, в нього стало десь на відсотків 70 краще. І я знала, що Господь, дякую тобі, ми обробили то все, що треба обробити, і... Він зцілився, потім перейшло це на меншого, на Микиту. І знаєте, тут вже була моя помилка, тому що я тоді вже так думаю, а, є каплі. Ну, тобто я поклала руку, але я вам чесно скажу, в мене було таке, та є вже каплі, і він набагато довше виліковувався, він десь, може, тиждень часу, йому ті каплі не помагали. Але я просто що хочу сказати, мені, ну, я це побачила зі сторони, що ті каплі, вони справді не є дієві. Ну, бо дитині Іллі це помогло зразу по вірі. А Микиті, бо я собі думаю, та каплі є вже, ну, класно, там покапала, і нічого воно йому взагалі не помагало, поки я не покаялася в тому, що я, та, не обновила розум. Нібито так, та, і обновлюю розум, але тут от така була, знаєте, для мене пастка, бо я, ну, попала я в ту пастку, але потім вийшла з нею. Так що, та, слава Богу за все, що Господь мені дав через братів і сестер моїх, через християнські зустрічі, чи справді через тих вчителів в істині. І це дуже важливо. Дякую Господу і вам. Амінь. Слава Господу. То я вже скажу слово, хоч Настя вже все сказала. Але в мене теж були такі випробовування, я розкажу про себе. Тиждень цілий я також... каялася вже перед Богом, перед сестрами, бо запросила хворобу в своє життя через своє слово, упереджене мислення. Оце також поділюся, тому що це дуже важливо. От християни, ми вже так настільки, здається, що от з Богом за руку ходимо, а тут такі речі. Я випила холодний сік, і коли пила холодний сік, вже знала, що мені його не треба пити, розумієте? П'ю і думаю, Боже, то ж горло, бо я колись холодне з холодильника вип'ю, то зразу в мене пропадає голос. Це була перша моя помилка, що якщо не пий, то не пий тоді, а як п'єш, то випий і подякуй Богові за це, що він холодний, нічого тобі не буде. Прийшла додому, голос
в мене пропав, ну не настільки сильно. Потім я щось зі своєю мамою поговорила так, ну, я завжди себе, в мене таке самозвинувачення, що от мама не чує мене, а я повинна по-іншому говорити, не можу краще говорити. Я до неї говорю, і мами голос пропав також, не знати від чого. Я кажу, мам, ну то в мене голос пропав, бо я до вас кричу, а у вас чого голос пропав? У мене голос взагалі. Все, я почала, я була позаминулої неділі, я не могла говорити, хотіла свідчити, не могла говорити, бо в мене голосу взагалі не було. У мене до сих пір, ви відчуваєте, що я ще говорю, трошки так сиплю. Це так, це просто такий, в мене така наука була, як не треба діяти. Значить, потім я покаялася, Господи, я ж знаю, що ти все, в тебе все забезпечення, ти маєш для мене всі потреби на таке, ну що зі мною навіть стається. І я думаю, я покаюся, зараз в мене голос появиться. Ні, ви що думаєте, голос в мене не появився. Я пережила цілковито це 2 тижні в цьому. Я думаю, ну значить мені треба мовчати, я забагато говорю. Я це прийняла, я дійсно мовчала от в тиші, я читала Слово Боже. І оцей тиждень в мене прийшло откровення. Откровення. Мій Бог забезпечив усі мої потреби у своїм багатстві, у славі, у Христі Ісусі. Усі мої потреби, це стало для мене откровенням благодаті, тому що усі, які би потреби в мене не були, в нас не були, отут зараз всі свідчили, до речі, про це, що я зараз хочу сказати. Я цілий тиждень над цією істиною роздумувала, бо це Слово Боже, це Дух, який в моєму серці отримав откровення. І я сіла, я вже мала терпеливість мамі пояснити про цю благодать. І сьогодні навіть з сестрою Надією говорю, вона точно так само через ложечку. Я зрозуміла, моя мама скільки їй років? 87 років. А я хочу їй говорити так, як, ну не знаю, до кого. До кого так не можна говорити, як я говорю. До чоловіка тим більше. У мене взагалі змінилися. Настільки характер мій зміняє Бог, що це... Я деколи, знаєте, от в церкві говорили, о, все... Це мовчання мені співдіяло на добро. Дякую, Господь, що я через своє, через це не ти хотів, щоб я помовчала, але я через свою ту невірство отримала цю хворобу на горла, помовчала 2 тижні, і Бог мені міг щось до мене говорити, бо це завжди я говорю. Бог не міг через своє слово. Я мовчала, мені так добре було, ви розумієте, спочатку приходжу до Насті і шепочу, а мама каже, Настя каже, мама, то не говори, а мені так стільки важко було мовчати, ви розумієте, оце що, ну це настільки я от завжди говорю, я, ну рідко я мовчу, це подвиг, коли я мовчу, а тут я кажу, Господи, оце ця благодать, ці потреби, ці мої потреби, вони вже були Богом створені в цій благодаті 2017 років тоді, коли Ісус пішов на хрест. Оця благодать вже була для Адама і Єви. Йому не треба було бути як Бог, бо ми є як той Бог. Бо Бог нам все дав, все забезпечення. Він дав нам вирішення кожної тої проблеми. Кожної. Ну, яка б не була, ну, щоб не боліло. Тут всі свідчили, я просто тішилася і плакала. Як Настя рік вже тут, а я 8 місяців. І я дякую Богу дійсно за це місце, куди він мене привів. Просто за руку. І що я дійсно почула його слово через уста моєї сестри Наді, що він мені сказав, я чула це від Бога вже півроку, вийде з-поміж них, але мені так треба було ще, щоб от людина мені сказала це, і я тоді почула, і для мене не було ні страху, ні нічого, хтось боїться, хтось... Я взагалі таке звільнення отримала за один день, ну, від того, що я тут, що я вільна, що я взагалі з Богом, не тому, що я там, що я... Люди біля мене дійсно церква, дійсно тіло, дійсно член. Може, він ще не знає, який він там член, чи він вухо, чи він рука, чи він нога, бо я сама ще не знаю. Але я знаю, що Бог мені дасть це місце зайняти, яке він хоче. Не я своїм голосом, своїми знаннями, розумієте, вони в мене їх дуже багато, але зараз Бог просто настільки їх в ті пазли складає, оце все, він ті откровення, ну просто промовляє так в серце моє, мій заспокоєний розум, моє заспокоєне мислення, в серце моє, Господи, я настільки
щаслива. І дійсно, це благодать. Це все робить благодать. Слава Господу. Слава Богу. Слово має дію. У 2002 році, коли я першу проповідь почула в житті, було «Спаслась я і спасеться весь мій дім». І я думала, як? Я довгий шлях був, дорога. Мене був багато вчив, вів, заводив. Багато. Він дав мені радості більше, ніж співучасника. Він каже, я тобі даю радість більше, ніж співучасників моїм. Ця радість, вона, це не я, це він робить. Ту радість, яка в мені є, яку він дав, і щоб служити іншим людям. Але я проросла тут. Ця благодать, вона тече. І я заявляю духовний світ, що я і мій дім буде служити Господеві. І я радію. І ви знаєте, сьогодні вся родина зі мною тут. Моя мама, всі діти мої тут. Я радію. Бог знає кожне серце, їх стук серцем, як говорив тот рік. Але ви знаєте, одне, я тепер багато зрозуміла, що йти до людей і служити Господеві, це я маю з чим йти до людей. Коли у мене 3 дні підряд йшла, так, ну, це просто таке, це якесь слово, один хворів, другий стілявся, знову починали хворіти. Тайсон помирає, собака в нас. І на очах 2 дітей він піднімається за півгодини. Здоровий стає, живий. Діти мої зціляються, вони можуть теж сказати, Оксана може сказати, що робив Господь з характерами нашими дії. Але ми маємо щим йти до людей, тому що ми знаємо істину. Я можу прийти до людини і сказати, послухати її, вислухати, покласти руки, вона буде зцілена, розказати, звідки то береться все. Слава Богу, це благодать наша, Господа нашого Ісуса Христа. Хай буде з вами також, зі всіма нами. Амінь. Амінь. Алілуя. Алілуя. Вона Надя сказала за характер. А я от перед вами всіма, я хочу подякувати Богу. От я казала, що багато зцілень в мене, але саме більше зцілення, я думаю, то, що Господь зцілив мене, отой характер, який в мене був раніше. Все для мене прекрасно, все для мене хорошої. Всі мені були повинні. Всіх я, слухайте, хотіла керувати от дочкою. Я дякую Богу. Колись ми з дочкою, от з Юлею, ми ніколи не могли з нею зійтися. Я все хотіла керувати на неї. Я думала, ти маєш робити те, що я скажу. Вона, слухайте, плакала, слухайте, бо як? Ти зроби то, що... Я пам'ятаю, одного разу вона щось там не послухала мене. Я як кулаком рівнула в шафу. Дверка залізла всередину, слухайте. То мама, то деспот, слухайте, розумієте? Йдемо гуляти на вулицю разом, вертаємося окремо. Бо все сварило, і все... Ото й мій характер такий був. Ну, такий був противний, що я не можу... І в блуді жила, слухайте. І, слухайте, про ті погані давай, звички добре, такі були. І я дякую Богу, що Господь мене зцілив і звільнив від цього. Все минуло. І я собі зараз сама собі подобаюся, ви розумієте? Я славлю мого Бога. Я дякую тобі, Господь. І нехай, і хочу, щоб ще звільнюватися від того непотребу. Я слухала Настеньку і таку от собі, вона каже, такі чуда, ну, стільки чуд. І я згадала сьогодні зранку, я проснулася ще ще було темно, і я проснулася словами, які ми чудові. Я не знаю, що я ще зараз згадую сон, що там якісь були виноградні косточки, щось про виноград мені, я не знаю, які ми чудові. І я розумію, що так являє, що Бог нам являє такі чуда, Господь, і ми в тому чуді, ми чудові, тому що ми всі, розумієте, це так символічно. Я просто це хотіла сказати, ви собі нагадали. Це так. Ми чудові, ми всі, і кожен свідчення, і кожен, хто говорить, і ми в Бозі, і ми чудові. Хочу засвідчити, в п'ятницю я йшла на християнські зустрічі, і тут проходжу по вулиці, бачу, сидить жінка. Сидить вона якось так неприродно похилена, і я йду і чую, що моя, не пройду. Підходжу до неї ближче, вона як мені як нерухома. Дивлюся на руки, а вони такі білі. Думаю, о, зараз як рухну. Я її рухаю. І вона заговорила. Бо я думала, рухну, впаде. А вона заговорила. І тоді, коли вона заговорила, я побачила, що в неї із носа йде кров. Тому вона так похилилася. Я кажу, що з вами? Вона,
таким спокійним, але таким досить втомленим і сумним голосом вона каже: «Знаєте, в мене тиск». А я кажу: «В ім'я Ісуса Христа». Я кладу на неї руку і кажу: «В ім'я Ісуса Христа, хай у вас тиск буде такий». Я не знаю, я так, знаєте, почала думати, а який в неї робочий тиск? Я не медик, але я ж таке тут чула. Думаю, хай буде такий тиск, який вам треба в ім'я Ісуса Христа. А вона каже: «Дайте мені вологу серветку». А я, як збиралась на християнські зустрічі, добре знаю, як я збирала сумку, і я знаю, що там серветок у мене ще не було. Ну, я кажу: «Секунду». Я побігла, дістала серветки, вертаюся, даю їй, вона бере їх, і так, я тепер згадую, вона так різко випрямляється, а я кажу: «Як вам?» А вона каже: «Мені дуже добре». А я так: «Ну, слава Богу». Я побігла і сижу тут, думаю: «Господи, чи я справилась? І до мене приходить така думка: а ти думаєш, що від твоєї вологої серветки їй стало краще? Ну що, алілуя, слава Господу. Це наш Господь, це служіння, алілуя. Я вам хочу сказати, як би мається на увазі ті всі люди, які не живуть цим, не живуть в цьому, справді, як би вони дивилися на це, як вони подивляться на це. А подивіться з любов'ю і прагніть тієї любові Божої, щоб і через вас вона лилася. І ця любов приведе вас до того, що ви будете жити між братами і сестрами, які живуть в чудесах і знаменах. Я мав маленьку зустріч з трьома людьми, які заходили в п'ятницю сюди наверх, думаючи, що тут ресторан відкритий. Але зустрівшись зі мною, я кажу: «Заходьте, у нас тут християнські зустрічі». Вони кажуть: «Та ні-ні, ми, говорить, поїсти прийшли». Я кажу: «Тут зустрічаються люди, приходять з різних конфесій, але вони стають справжніми християнами, ідучи від нас. Ми вчимо, як все ж таки знайти цю дорогу, яка називається Христос, як іти цією дорогою і як чути голос нашого пастиря Ісуса Христа». «Та ні-ні, нам не треба зараз». «Ви розумієте?» Кажу: «Ви здорові всі, у вас все добре?» «Да». «То я хочу сказати всім людям, всім, от тоді і приходьте на цю дорогу. Бо на цій дорозі завжди все добре. Там завжди є, чуєте, завжди є життя. І життя з надлишком, з подостатком. Ця дорога називається Христос. Це є Царство Боже. От ваші свідоцтва сьогодні, вони не опередили кров Христову. Ні. Це спомин про смерть Господа нашого. Сьогодні отака в нас і була проповідь про смерть Господа. Отак ви згадували кожний. Чуєте? Спомин. Господи, я так дякую тобі, що ти дав нам це прекрасне дійство сидіти за столом твоїм як учням. Багато з вас вже прийняли рішення бути учнем Христа, віддати своє серце на працю во славу Отця нашого Небесного, щоб прославився наш Господь Ісус, щоб Його Слово взяти і жити ним, їсти це Слово, напиватися тією живою водою, якою є Христос. Слава тобі, Господь! І ми зробимо, Христе Боже, так, як ти робив. Я застерігаю людей, які підняли свою п'яту на Христа, на благодать Його. Краще не приймай тіло і кров Господню, бо приймаєш собі на хворобу і на смерть. Ми застерігаємо, Христос теж застерігав. За столом сиділи 12 учнів тоді. Один з них сидів же ж за столом, який продав. Ісус навіть сказав за столом, що Він тут, той, хто продасть. Чи є серед нас такі? Сьогодні, я маю на увазі сьогодні, бо ми говоримо, це сьогоднішній стіл.
Ми не говоримо про тих, хто приходили, і ми сьогодні не говоримо про тих, хто прийде ще сюди. Бо коли ти проти істини, проти слова, це і є те, що ти в якийсь певний час, як Юда, поцілуєш Христа. І маса людей йдуть і цілують ці хрести в церквах. І цілують ці зображення Христа. При тому, як Юда, виходячи, і продають його. Продають його вчення, продають його слово, замінюючи на підміну, на те, що прагнуть вони. Продають, йдуть і продають. Господи, ви знаєте, інколи закидають, не тільки мені, я знаю і вам. А що, у вас всі зцілилися? А вон у вас там хтось не зцілився, там не зцілився. А у вас всі покаялись? Ми бачимо, хто прийшов сюди, всі покаялись. Куди вони потім пішли, я не знаю, як скопець, вони поїхали в свої краї. І всі зцілилися, хто ввірили. Тому я не боюся сказати, що благодать діє, яка в мені. Тому і ти не бійся сказати, що благодать діє, яка в тобі. Лишень проси Бога, щоб дав тобі дар. Дар розпізнавання. Ісус Христос, Він завжди сідав на галявині. І той народ, який біг за ним, який прибігав, бо чув, що він туди прийшов, в той край, вони всі прибігали до нього. І що написано? Він садив їх і вчив, а потім і зціляв. Господи, я так дякую тобі за твою науку і за Духа Святого, який, чуєте, він хоче вести кожного з нас, кожного. Щоб ви не подумали, когось більше, когось менше. Ні, вибір за тобою. І, можливо, ти сьогодні ще не вибрав. Господи, я повністю віддаю своє життя тобі. Повністю, Господи, у всьому, в моїй роботі, в моєму домі, всюди, де б я не був, Господь, ти главенствуєш. Ти голова церкви, ти, Господь, мій голова. Якщо ти вирішив, що ти можеш сам вирішити щось, оновлюй розум. Ти сьогодні за столом. Сам Христос. Сам Христос заповів нам це робити. Роби це не тільки тут, сьогодні. А, я спомин смерті, та в неділю треба прийти. Ні, ти можеш робити це кожного дня. Але ж ти кожного дня згадуєш про Христа, правда? Можливо, не кожний, може через день. Я не знаю, ти побачиш сам. Інколи ми приходимо в ресторан, сідаємо з друзями якими? Бо Христі Ісусі, чому не зробити цей же спомин смерті? А, це ресторан. Та Христос всюди. Христос в тобі. І це головне. Чи Він в тобі? Дякую тобі, Христе Боже. Він взяв хліб і благословив його. І воздавши хвалу Отцю Небесному, і ми тобі воздаємо хвалу, Отче, і славимо тебе, і поклоняємося тобі єдиному. За ту благодать, яка прийшла і дарована нам через Ісуса. Він взяв цей хліб, Ісус, і приломив його. Це було на очах учнів. Вони до кінця ще тоді не розуміли, що буде відбуватися. Бо ми бачимо, що ж відбувалося біля Христа. Но ми ж то знаємо, що відбулося вже. Все звершилося.
І ми вже маємо інші знання, і ми маємо іншу науку, яку і понесли апостоли. Але в той час вони сиділи за столом, а Христос, переломлюючи хліб, казав їм: «Це є тіло моє, яке за вас ламається. За вас, чуєте?» Це не просто. Не просто було Ісусу за тим столом, знаючи, що Він іде на смерть. Знаючи, що за короткий час здійсниться слово, яке Він казав: «Ви зруйнуйте цей храм, а я його відбудую за 3 дні». Вони сміялися, бо дивилися на храм. Храм рукотворний, про який Христос сказав, що камінь на камені не залишиться. Но вони були тілесні. Скільки сьогодні ж людей є тілесних, які приступають так званої святої Євхаристії, бо вони сповідали своїх 2 гріхи. Церква гріх настільки возвисила, настільки вона говорить про нього. А я вам говорю, Христос в вас. Слава Господня в вас. Ми благословені, бо Христос в нас через Ісуса Христа. І це благословіння нам дано, бо Христос в нас. І це наша основа. Це наша свобода. Це наше життя. І благословивши, він роздав учням. Алілуя. О, Господь, дякую тобі. Що ж це він робить? Це запам'яталося їм: робіть це на спомин про смерть мою. Справді, скільки раз би ми згадали про кров Ісуса Христа, інколи дехто згадує лише на Пасху. В чергах стоять бідні люди, нічого не знаючи, темні, нічого. Тільки дивлячись один на другого і радуючись, ти ходив до сповіді. Кров Ісуса. І твій гріх. Ви далі кричите, що ви грішні. То перестаньте грішити. Ви далі поклоняєтесь рукотворним речам. І ви хочете сказати, що Бог приймає через кров Ісуса ці ваші захцянки, здивувати Його. Ви знаходите собі джерела, яким ви поклоняєтесь. Ви знаходите собі якісь нерукотворні речі. Знаходите те, що якісь святі з'являлись на якомусь облупленому пеньку. Ходите і поклоняєтесь цьому пню, на якому собі намалювали зображення якесь. Ви, які приступаєте до благодаті Господньої, до крові. Бо сила в крові дати життя. Але сила в крові. Хто буде пити її недостойно? Чуєте? Читайте Євангеліє. Я згадую, Господи, якою ж ціною я куплений. Просто згадай. Я не кажу тобі нічого зараз уявляти. В тебе ж є розум. Просто подумай. Бог сходить на землю ради тебе, щоб ти мав життя вічне. А ти бавишся в релігію, ти бавишся в християнство, тобі весело з пасочкою йти додому, яйця їсти переварені, бо вони сині жовтки мають, кричати на жінку після цього, наївшись хрону потертого.
Я згадую вам, тому що Пасха є Христос. І ніхто інший не замінить його. Ніхто. І це є кров. Кров нового заповіту. І ми згадуємо про це, Христе Боже наш. Слава тобі за цю пролиту кров, Господь. За той викуп, Господи, за ту ціну, яку ти заплатив. Явивши нам цю велику любов Отця нашого Небесного, який і сьогодні дивиться саме через кров твою на нас. І тому милість його явилася в благодаті. Щоб ми відчули, що ми сини і доньки, чуєте? Що ми не просто байстрюки якісь. Тут на землі живемо. Що нас з'їсть хробак колись. Що ми порохом станемо. І будемо думати, де нам бути. І де ми будемо. І більшість людей не знають, де вони будуть. Але ми знаємо. Це свідчить нам кров Ісуса Христа. Ось сила крові. Ви спасені. Ви спасені. Ви умиті Його кров'ю. Ісус каже до тих, хто увірували, ви чисті. Ви святі. Ви умиті кров'ю Христа, тому ви святі, бо Він святий. Це Його свята кров омила вас. Чуєте? Благословені в Господі. Алілуя. Хто достойно приймає тіло і кров Господню. Благословені в Ісусі. Благословіння просто, воно вилилося на вас через Ісуса Христа. Коли ви прийняли Ісуса, ви прийняли все благословіння. Алілуя. Дякую тобі, Господь. І слава тобі, Отче. І дякую тобі, Бог мій, що ти прийняв рішення таким чином нас спасти через жертву Сина Твого. Що ти прийняв цю жертву. Я дякую тобі, Отець Небесний. Дякую тобі, Господь. Алілуя. Слава тобі. І воздавши хвалу Отцю, він взяв чашу і дав учням. Це кров Його. Це кров моя, говорить Ісус, нового заповіту. Ця кров проливалася за тебе, ти, хто взяв цю чашу. Будь достойним.